перемовини з Росією щодо можливого завершення війни можливі. Про таке президент Володимир Зеленський заявив американському виданню «Філадельфія Інквайр» за умови, якщо буде посередник по типу зернового коридору. Також мирний план в Офісі президента пообіцяли розробити до кінця року і представити. Давайте послухаємо, що думають про це люди. Я вважаю, що це перш за все і через політику США. Тому що він бачить, що хто, скоріш за все, прийде до влади в США, тому він бачить, що якщо не так, то, скоріш за все, ми втратимо набагато більше. Це добре, якщо будуть перемовини і ми дійдемо до того, що настане мир, бо дуже тяжко жити, і коли ти бачиш, хлопці йдуть туди і віддають життя за нас, за наших родин, то дуже добре, я думаю, що так. Якщо Зеленський пойде то, що Путін хоче, і тоді Європа скаже, та ми тебе допомагали, ти чого ти нас поставляєш? Переговори з ними неможливо? Невозможно, ні. Тому що у Путіна є свій план, він хоче і Одесу, тому що Одеса – припортовий город. Він розуміє, якщо він візьме юг, он будет командовать Европой. Как по мне, то никакие переговоры уже не спасут то, что произошло в стране. Нет им прощения. Домовлятися однозначно потрібно. Це, тут без цього не буде нічого. Перемовини з Росією можливі на яких умовах? На наших, які виставляє наш президент. І, Зеленського зараз треба підтримати, як ніколи. А на яких умовах можливі такі перемовини з Росією? Ну, тільки на умовах України, на поверненні наших земель, кордони 91-го року. Тільки так.